Нобелівську премію миру отримав президент Колумбії Хуан Сантос. Його відзначили за мирну угоду з угрупуванням ФАРК. Перелік номінантів на нагороду офіційно не розголошують. Секретні списки розкривають лише через 50 років після вручення. Однак часто імена висуванців все одно стають відомими. Цього року на премію претендувала рекордна кількість номінантів – 376. Анастасія Лебега знає більше. Кровопролитний конфлікт у Колумбії тривав більше як 50 років. Війна забрала життя понад 200 тисяч людей. Досягти перемир'я з бійцями ФАРК вдалося тільки тепер, завдяки зусиллям колумбійського президента Хуана Мануеля Сантоса. Саме так в Осло оголошували ім'я цьогорічного лауреата Нобелівської премії миру. Ця війна забрала життя щонайменше 220 тисяч колумбійців. Переїхати довелося близько 6 мільйонам людей. Ця нагорода також стосується колумбійців, які попри труднощі не здавалися. Ми присвячуємо її усім сторонам, які прийшли до мирного вирішення. За нагороду президент подякував теж від імені усіх колумбійців. Я вітаю цю нагороду і розглядаю її як стимул невпинно продовжувати працювати задля миру у своїй країні. Цій справі я присвячу решту мого життя. Дякуючи Богові, мир поруч. Разом, як нація, ми зможемо побудувати його. Я прошу всіх об'єднатися для загальної мети. Тоді ми виграємо найважливіший приз – мир у Колумбії. Цього року деякі ЗМІ, зокрема BBC, пророкували перемогу російській правозахисниці Світлані Ганушкіній. Вона очолює комітет громадське сприяння, що надає юридичну допомогу біженцям. Торік Москва оголосила організацію іноземним агентом. Серед претендентів була й сирійська група волонтерів «Білі шоломи». Її учасники витягають людей з-під завалів після бомбардувань. Нобелівську премію миру Норвезький Нобелівський комітет присуджує з 1901 року. Серед її лауреатів – Мартін Лютер Кінг, Нельсон Мандела, Барак Обама, Європейський Союз. Підрозділи ООН та працівники організації отримували нагороду 11 разів. Церемонія вручення відбудеться в Осло 10 грудня у річницю смерті Альфреда Нобеля. Анастасія Лебега, новини на Першому.